Ця виставка, яка у нас представлена у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва, називається «Мапа України обійми». Розміри цієї мапи 2 на 3 метри. Всього тут розміщено 71 лялька. До створення долучилися 58 майстрин з усієї України і навіть за кордоном. Ініціаторами, авторами ідеї створення мапи України обійми стало подружжя Оксани та Олекси Муравльових з Донеччини. Зараз вони переселенці на Тернопільщині. Приблизно місяць, я так собі уявляю, пішов на те, щоб все це зробити. Ця мапа мандрує зараз Україною, і зараз вона в Запоріжжі, і після Запоріжжя поїде до Дніпра. Це, по суті, мапа-пазл. Кожна майстриня повинна була виготовити ляльку, яка мала презентувати певний регіон. Запорізьку область на мапі України обійми презентують три ляльки. Оця лялька, яка нижче, зі стрічками, це лялька запорозька козачка, яку виготовила майстриня Вікторія Дев'ятко. А друга жіноча постать, лялька, яка ближче до Донецької області розташована, це лялька, яку звуть Вільняночка. Її зробила інша запорізька майстриня Ганна Некрилова. А постать козака, який розміщений по центру між цими двома жіночими постатями, зробила майстриня із Харкова Юлія Соловйова. Це унікальний проєкт, це унікальна мапа, яка потрапила в Книгу рекордів України. Такого ще ніхто не робив, такого ще ніде не було. І приїхала ця мапа до Запоріжжя у січні місяці. У січні місяці ми відзначили День Соборності України. А мапа обійми, вона саме символізує соборність України і єдність нашої держави.